Прапор як символ, спочатку як засіб сигналізації, виник за античних часів. Найчастіше прапором вважався шматок тканини, прикріплений до списа, що мав вказувати на місце збору воїнів. Жодне військо без прапора не вирушало похід і не вступало в бій. Кольори свого прапору відомі і сьогодні будь-якій нації світу, тому що вони закарбовані століттями і мають свої пояснення щодо появи. З Московією все інакше. Ну, по-перше, до середини 19 століття офіційно не було прапору, а весь період існування біло-синьо-червоного – період поразок. Всі народи Європи знають цвіта, масті, краски свої. Ми їх не знаємо. І путаємо. Подимає разноцвітні флаги – не в попад. Народного цвіта у нас нет. Цвіт армії – зелений і алий. Казйонним цвіт – воєнний. Георгіївський – білий, жаркий, чорний. Є даже цвіт значков. Знамена наші і кріпосні флаги разноцвітні. Морський воєнний флаг – білий з Андріївським хрестом. Торговий – білий, синій, красний вдоль. Які ж цвіта подимати і носити на собі? Какими украшать здания и прочее в примирных народных торжествах. Дореволюційні історики єдині в думці, що перший російський військово-морський прапор був піднятий на кораблі «Орел» в 1669 році. Цей прапор у точності повторював розфарбування прапора Нідерландів, країни, де корабель був побудований. Голландський інженер Давид Бутлер, що керував будівництвом корабля, звернувся до Боярської думи з проханням випрости у його царської величності наказ, який, як у тому є звичай інших держав, підняти на кораблі прапор. Відповідь же була, що в практиці такого не траплялося. А Збройна палата будує стяги, хоругви та прапори для військових частин і воєвод. А як буде з корабельним прапором, цар наказав запитати його, Бутлера, який є на те звичай в його країні. Прапор Нідерландів з 1630 року являв собою полотнище, що складається з трьох горизонтальних смуг рівної ширини – червоної – верхня, білої – середня і синій – нижня. Про що Бутлер і доповів царю. Відомо, що доповідь Бутлера мала результат. Для прапорів була закуплена червона, біла та синя матерії. 6 серпня 1693 року під час плавання Петра І на 20-гарматній яхті «Святий Петро» у Білому морі з ескадрою військових кораблів, побудованих в Архангельську, на ній вперше було піднято як штандар так званий прапор царя Московського. Полотнище, що складається з трьох роздальних смуг білого, синього і червоного кольорів із золотим двоголовим орлом посередині. Нестандартні розміри цього прапора – 4,6 метрів в ширину і лише 4,3 метри в довжину – були підставою для гіпотези дослідника історії походження російського прапора Усачова, згідно з якою Петро І в 1693 році зробив прапор для своєї яхти із цілілого прапора з хрестом, шитого для орла, вирізавши відповідний за розміром шматок. Прапор орла був занадто великий для яхти. Оригінал цього найдавнішого із збережених загальноросійських прапорів, що збереглися до наших днів, знаходиться у Центральному військово-морському музеї у Санкт-Петербурзі. Але біло-синьо-червоний прапор тоді державним російським прапором ще так і не став. До кінця 19 століття він використовувався виключно як потішний мореходний вимпіл. Спочатку Московського царства, а далі Російської імперії. В 1806 році з'являється прапор російсько-американської компанії, що являє собою полотнище з трьох розтальних смуг білої, синьої та червоної, з чорним двоголовим орлом посередині білої смуги та написом «Російсько-американська компанія». Хто не знає, закінчилася ця компанія блискуче. Аляска була повністю віддана Сполученим Штатам Америки. Перший офіційно затверджений державний прапор Росії був чорно-жовто-білий. Він був введений указом Олександра II в 1858 році. Але останній російський імператор Микола II в 1896 році остаточно закріпив за біло-синьо-червоним прапором статус єдиного державного прапора Російської імперії. Після цього справи в Російській імперії пішли не дуже. Поразка в російсько-японській війні, а також єдина з держав Антанти, що потерпіла поразку у Першій світовій війні. Після лютневої революції тимчасовий уряд відмінив другий російський прапор, чорно-жовто-білий, як носій імперського духу, а біло-синьо-червоний, триколор,
залишився єдиним державним прапором. Але через 7 місяців того ж року перемогла жовтнева революція, і тимчасовий уряд було усунено. Також даний прапор використовували і білогвардійці. А в період Другої світової війни під ним виступав Власов.